Забрати бульки? У нього є п'яв. Ні. Хоче. Сьогодні сопи не буде, зайчик? У нього є п'яв. Мама не каву. А що, мені не кипить каву? Ніколи не бачила. А Денис кипить каву? П'ять. Що, не той спортзал відкрив? Ні. Що? Що за тінь? Каву отут. Сьогодні каву. Біля манюніка, так? Так. Гаряче трошки, треба заїсти каву. Маняники п'ють каву. П'ють. Ні, горошечку. Спробував? Тепер дай мамі трошки. Мама тоді фуці, мама тоді п'є. Пойдем заварять это. Мне каву пьют. Не пьют. Не пьют. Не, не, все, манюньки не можно пьет. Каву манюньки. Пьют. Так пьют. Две там бегают. Бегут. Я бачу две там. Я гаражу. Бегают, бегают, бегают. Дальше дорога. А вот тут две. Менюник.